До Львова прибув німецький пластичний хірург Клаус Екснер та його брат, хірург-онколог-ортопед Ульріх Екснер. Відсьогодні вони разом з українськими колегами безкоштовно оперуватимуть дітей, які мають складні вроджені чи набуті вади. Ульріха Екснера вважають одним з найкращих хірургів світу. Уже 18 років він регулярно відвідує Україну. Це його 25-й візит. Легких проблем тут не буває. Тут всі проблеми, вони є важкі. Я не приїжджаю сюди, щоб стикатися з звичайними проблемами, тому що їх теж достатньо. Для мене саме і вибирають ці найскладніші випадки, і саме це є причиною мого приїзду. Я завжди це роблю з великим задоволенням. Для Клауса Екснера такі поїздки – частина життя. Він до України приїжджає з 2012 року. Це вже його 14-й візит. За цей час лікар проконсультував тут близько 700 дітей. Для мене гуманітарні місії – це є частина життя, тому що благодійні такі місії я здійснюю ще з часів здачі випускного іспиту. Після того я вже багато був і в Америці, і в Південній, і в Азії, і в Африці. Тому можливість приїхати сюди для мене теж була частинкою цієї роботи, де я зміг би допомогти. В Україні Клаус Екснер переважно оперує дітей, які мають вроджені вади верхньої повіки. Він має унікальну методику роботи з цією проблемою. Існують дуже різні методики лікування тих проблем, якими ми тут займаємося. Я, очевидно, як і кожен, спостерігав за тими чи іншими методами і просто аналізував ситуацію і зрозумів, що допомогти підняти повіку може верхній м'яз чола, якщо його трішки натягнути до верхньої повіки. Втручання виходить невеличкий шов на верхній повіці, якого ніколи вже ніхто не побачить, він повністю гарно загоїться. На приїзд обох лікарів батьки та діти можуть чекати й рік, адже пацієнтів у черзі чимало. Михайлові та його 16-річному синові Олегові пощастило. Вони чекали близько півроку. У хлопця остеоїд остеома – це доброякісна пухлина, яка повільно розвивається. Ми звернулись буквально півроку тому і сказали, що він буде і такого плану, що він буде тут знаходитись і прооперують нас завтра. Я знаю, що це буде краще після того мені, і тут нема чого боятись. Ульріх та Клаус Екснери, попри те, що їх вважають одними з найкращих у професії, свою роботу називають абсолютно звичайною. Я думаю, що ця робота не відрізняється від будь-якої іншої роботи, і результат залежить, власне, від того, як ти відносишся до своєї роботи, як і в кожній іншій сфері. Клаус Екснер теж не вважає чимось надзвичайним успіхи у хірургії. Дивом є те, що ми змогли навчатися цьому фахові, тому що як ти навчаєшся, так в тебе і є результат. Диво може траплятися постійно, але до цього повинні люди долучатися. Українські лікарі колег цінують та радо приймають. Перше – це навчання. Друге – почути чиюсь думку ще такого авторитетного чоловіка. Це є дуже важливо. Однозначно, це і матеріальна сторона. Ми отримали і технічне і матеріальне забезпечення краще, це інструменти хірургічні, це обладнання. Вони були спонсорами, і вони це фактично це вони за свої гроші купували. Ми дуже багато навчилися від нього, тому що в нього глибокі такі фундаментальні знання пластичної хірургії. Він з нами ділиться. А наші пацієнти дістали якісну, кваліфіковану медичну допомогу. Ми прооперували з ним більше 300 дітей з різними вадами. Попри те, що роботи для братів-хірургів найважливіша, вони встигають і відпочити. Перебування тут для мене – це теж велике задоволення. В мене тут такі друзі, до яких їдеш і радісно з ними зустрічатися. Десь була можливість поїхати навіть на день чи на два в Карпати, побачити ці чудові гори, трошки запізнати місто Львів. Кожен день це для мене радістю, тому що я серед своїх друзів тут.